Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головне. Митрополита Переяславського та Білоцерківського Епіфанія обирали предстоятелем єдиної помісної православної церкви в Україні. Міжнародна виставка котів «Муркулай» стартувала у Тернополі. На фабриці Святого Миколая священномученика Йосафата у Тернополі сьогодні пакували пряники, які продадуть на ярмарку, щоб купити подарунки дітям із малозабезпечених сімей. Митрополит Переяславський та Білоцерківський Епіфаній – предстоятель єдиної помісної православної церкви в Україні. Таке рішення прийняли сьогодні на об'єднавчому соборі у Софії Київській. Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Пам'ятаючи слова Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб усі були єдині. Ми під час здійснення майже кожного богослужіння молимось за з'єднання усіх. І Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність. Томос предстоятелю Української церкви мають надати 6 січня, повідомила релігієзнавець Елла Бестрицька. Сьогодні відбулася поістині епохальна подія, до якої ми йшли понад 1000 років. Тому що від хрещення Київської Русі Українська церква ніколи не була автокефальною. І нарешті це звершилося сьогодні в наш час, і ми свідками цього процесу. Православна церква в Україні обрала свого предстоятеля, митрополита Київського і всія України. На початку січня, говориться про 6 січня, буде вручений томос предстоятелю нашої церкви у Константинополі. І православна церква в Україні стане повноправним членом 15 автокефальних православних церков у світі. Від Тернопільщини у соборі брали участь троє архієреїв – архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор Андрій Писик, архієпископ Тернопільський і Бучацький Тихон Тарас Петранюк та єпископ Тернопільський і Теребовлянський Павло Петро Кравчук. Із кожним з них по одному священнику та вірянину. Також із 8-ї години на Софійській площі на рішення собору чекали люди. З Тернопільщини туди приїхало 1000 осіб, повідомив начальник управління з питань релігії облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Зазначу, загалом на Тернопільщині є 1833 релігійні організації, з них 1756 релігійних громад і ще 25 різних конфесійних напрямів. Більшість складають громади Української греко-католицької церкви, їх є 837. 417 громад Української православної церкви Київського патріархату, 164 – Української автокефальної православної церкви і 122 громади Української православної церкви, що підпорядковуються Московському патріархату. Є також релігійні громади християн віри євангельської, римокатолики, євангельські християни-баптисти, адвентисти, мусульмани, криштаїти та язичники. До 2014 року до Української православної церкви, що підпорядковується Московському патріархату, належало 152 громади. На сьогодні їхня кількість зменшилася до 122. Про це повідомив начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Кульчицький. У селі Котюжини з Барацького району дві релігійні громади. Одні підпорядковуються Московському, інші – Київському патріархату Української православної церкви. Як ставляться до об'єднавчого собору люди, дізнавався Тарас Бурак.
Прихожани храму святого великомученика Стефанія Київського патріархату із села Котюжин з Баразького району зараз готуються до різдвяно-новорічних свят. Прихожанка храму Олена Чубик – одна з ініціаторів переходу церкви із підпорядкування Московського патріархату до Київського. Ми так вирішили, що буде правильніше, якщо кожна людина таємним голосуванням вирішить свою долю, своє бачення. Тому так ми от вирішили піти по селі Зурної. Це було саме справедливіше і саме правильніше. І тоді пройшли ми за один день, село наше невеличке, вечір в сільському клубі відкрили урни, порахували голоса і написали протокол. Я думаю, що це одне єдине правильне рішення. Нам то дуже приємно, що ми на кінці можемо почути слово Боже на українській мові. Настоятель храму святого великомученика Стефанія, отець Роман Мороз, розповідає, після переходу до Київського патріархату богослужіння почали відвідувати більше молодих людей. Каже, очікують рішення церковного собору, що зараз відбувається у Києві. Ставлення до Томосу позитивне, так як у всіх священників Київського патріархату, ми з нетерпінням цього чекаємо, бо в дійсності це визначний день буде, якщо вони його нам дадуть для всієї України, для всієї церкви Київського патріархату. Бо Україна вже дуже багато років страждала і вона цього всього вже давно заслужила. Це домовий храм Різдва Пресвятої Богородиці, який відвідують прихожани Української православної церкви, яка підпорядковується Московському патріархату. Його звели у серпні минулого року. Каже прихожанка цього храму Марія Томяк. Вона об'єднавчого собору не визнає. На першому місці має бути єдність церковна. Якби була єдність церкві, то наша церква не проти автокефалії. Той собор, по-перше, він нелегітимний, тому що якщо в нас є 90 архієреїв, за останніми даними, то нас є вже 97, так як я вже прочитала. А в Київському патріархаті 40, і там 12, чи скільки там, я вже забула, в автокефальній церкві. Якщо б той собор називається справді об'єднавчий, то мали би бути представники всіх конфесій. Він відбувається на канонічній території Української православної церкви. І якщо сюди вторгся Константинопольський патріарх, Стамбульський патріарх, то мені здається, що то неправильно, що він вторгся на чужу територію. Щоб вони були якісь робили переговори, щоб був якийсь такий мирний схід, щоб залучити були, договоритися так, а то так ось приїхали, якісь ієрархію прислали за границю, туди сюди, нікого ніхто не питав, саме рішили, і тим більше президент так само то все підтримує. От. З нашою церквою ніхто не договарився, рішили самі собі зробити церкву таку, щоб вона в розколі, і той розкол просто, щоб закінчити розкол, то треба було, щоб то рішили всі церкви, щоб був якийсь собор всіх церкви, щоб вони визнали ту церкву, то можна було б сказати, щоб і ми були приєдналися туди, а так. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Зазначу, 28 січня минулого року частина громади села провели збори, на яких вирішили перейти із Московського до Київського патріархату Української православної церкви. 17 лютого того ж року церква офіційно перейшла із підпорядкування Московського патріархату до Київського, сказав настоятель храму святого великомученика Стефанія отець Роман Мороз. Близько 100 котів, більш ніж 10 порід, представлено на міжнародній виставці «Мурколай», яку відкрили сьогодні в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Вперше на ній оберуть золоту кішку Тернопілля, розповіла член оргкомітету виставки Світлана Єлфімова. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Наталя Струк з Рівного на виставку привезла кота-юніора породи мейкун. Для нього це друга виставка. Це порода мейкун. Ростуть вони до 3 років, десь близько 10 кілограм, може більше навіть. Порода дуже лагідна і вона дуже до своїх рахує, що це як її сім'я. Вона дуже така покладіста, дуже така, це як наш синочок. 3-7-місячних котенят породи екзотична короткошерстна представляє на виставці Марія Даріс-Щорткова. Жінка каже, закохалася у цю породу котів. У виставках беруть участь вчетверте.
Готуватися треба заздалегідь. Ми вже, по-перше, коти, щоб себе вільніше почували на виставці, вони повинні виставлятися. Ми вже були на одній виставці міжнародній у Львові. А також перед самою виставкою потрібен ретельний догляд за котами. Член оргкомітету міжнародної виставки Світлана Єлфімова розповіла, у виставці беруть участь представники з України та Польщі. Представлені рідкісні породи, є такі, які звичні для тернополян, це шотландці, а є такі, які досить рідкісні, це савани, мейн-куни, бенгали, абісини. Також можна побачити цікаву породу селкіркрекса, які схожі на овець, вони кучерява шерсть. Також ми маємо близько 100 учасників різних порід, і ці котики будуть змагатися за першість у ВЦФ рингах. І те, що не відбувалося ще взагалі на території Західного регіону, це вони будуть брати участь у конкурсі «Золота кішка». Тут можуть брати участь власники тих кішок, які проживають в Західному регіоні, яка охоплює 8 областей. Окрім того, ще бажаючі можуть взяти участь у ВЦФ рингах, де будуть розповідати про кожну породу. Це дуже цікавий процес і це подобається глядачам, коли про кожну тваринку розказують. У перший день виставки експертна група, яку очолив Даніель Маурі з Іспанії, провела оцінювання котів. Для цього їх розділили на три групи – коротка шерсть, напівкоротка, довга. Тут судді оцінюють котів, коти отримують титули. Це дозволяє їм брати участь в наступних змаганнях, щоб отримати звання чемпіона, чемпіона в країні, в Європі, а потім і навіть на міжнародному рівні. Також кожен суддя оцінює свою категорію котів, і в кінці їм буде потрібно вибрати найкращого кота з породи. Це є порода рекдол. Перекладається вона як шматяна лялька. Нас оглядають, і всі дівчатка реагують по-різному. Ця наша дівчинка з характером, тому вона, не скажемо так, що дуже в захваті, але якщо ви подивитесь, там чорненька, то вона чудово проходить експертизу. І тому, ну, самі розумієте, тварини по-різному реагують. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Організатор виставки – громадська організація «Тернопільське об'єднання любителів котів Селіна». Зазначу, золота кішка Тернопілля, яку беруть завтра, представлятиме наш регіон на всеукраїнському конкурсі. На цьому я прощаюся з вами. Репортаж про фабрику Миколая та інші сюжети ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбук. На все добре!